Я не збираюсь брати участь у президентських виборах. Я про це говорив, і я про це що зараз хотів би ще раз наголосити. Но я не про процедуру, я про внутрішню готовність. Про внутрішню готовність стати главою государства. Я не про вибори, ну вот серйозно. Ні, ну я чесно можу сказати, ви дійсно прекрасний журналіст і провокатор. Я, стараюсь. я хочу вам сказати, що у мене завжди є готовність до відповідальності. Але у мене немає жодного бажання, жодних планів балотуватись в президенти України. Крапка. Це это в этом циклі, чи в наступному? Я говорю ну, вам зараз. От ми зараз з вами розмовляємо, і то я говорю вывод. Це може бути. Далі може бути, і ви будете балотуватися з президентом. Звідки я знаю? Это я знаю. Я кажу, а ні. ви а ви знайдете. Я кажу ли? ні. Я теж кажу ні. Я не буду балотувати.